Де він сидить? Я вмію бути вдячним. Ха, так вміти ж всі вміють, але не хочуть. Я і вмію, і хочу. Ну, тобто в силах як говориться. Ах, у мене і гроші з собою є. Я як не хабар. Наслідок моєї поваги до вас. Покажи. Ось, дивіться, скільки там. Багато. Обійдусь. Своїх вистачає. Показуйте, ви показуєте, а як до діла дійде. Не можу. Ну нащо ти тільки свою гідність принижуєш? Ні, ну чому ж? Ну якби трапилось мені вже там нещастя таке, кохання. Ну, воно ж там сміливості додає і все таке інше.
синів. Мамко ж моя, не лай мене,